тимчасово окупованому Донецьку росіянам цієї ночі було дуже спекотно. Місцеві пабліки повідомляють про прильоти у Ворошиловському районі, де знаходиться будівля так званої залізничної адміністрації. При цьому місцеві пишуть, що пожежу не могли загасити дуже довго через те, що в окупантів виникли проблеми з водою. Нині ж повідомляють, що горить вона досі.